Ця жінка представляється Мариною, воліє не називати своє справжнє ім'я і просить не показувати обличчя. Розповідає, більше місяця прожила в окупації у Пологівському районі. До Запоріжжя виїхала рік тому. Було дуже складно, були панічні атаки, були проблеми зі сном, взагалі було дуже важко. Це страшно. Той, хто це пережив, всі ці безкінечні обстріли і спілкування з окупантами, це дуже складно, з цього дуже складно виходити. Марина зізнається, виїхавши з окупації, зрозуміла, що потребує психологічної допомоги. За нею звернулась до Центру допомоги врятованим. Каже, дізналась про нього від знайомої. Тут мені допомогли стабілізувати свій стан, головне вислухали, знайти рішення своїх проблем. Я тут уже, певно, другий місяць, мені тут дуже допомогли. Психологіні Центру допомоги врятованим здебільшого працюють з випадками насильства – гендерно обумовленого, економічного, психологічного, фізичного чи сексуального, розповідає кризова психологіня Катерина Ракитянська. Це, по-перше, все емоційний стан. Це розлади в поведінці, які з'явилися внаслідок пережитих жахів війни. Це погіршення сну, панічні атаки, прояви посттравматичного стресового розладу. Це внутрішні переміщені особи, ми працюємо переважно з ними, але також, якщо є запити, ми надаємо допомогу місцевим. Відвідувати психологів можна стільки, скільки необхідно людині, аби повністю відновитись, зазначає Катерина Ракитянська. До фахівців центру приводять і дітей, які постраждали внаслідок обстрілів або насилля. Це, по-перше, стабілізація психоемоційного стану, зняття симптомів тривожності, розладу сну, розладів поведінки. Тобто дитина може стати або активніша, або навпаки стати більш пасивною. Крім психологічної допомоги, надають також правову та соціальну, розповідає менеджерка центру Оксана Сенник. Каже, усі послуги надають безоплатно зі збереженням конфіденційності. У Запоріжжі центр запрацював торік у червні. За цей час обробили вже 5820 заявок. Ми допомагаємо як внутрішньо переміщеним особам, так і місцевому населенню, які також страждають від насильства. У нас працюють дві кейс-менеджерки, у нас працюють адміністратор і ще мобільні бригади, які безпосередньо виїжджають на випадки домашнього насильства. Центр допомоги врятованим – державна установа. Такі, крім Запоріжжя, працюють ще у 9 областях України, зазначає Оксана Сенник. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.